Скажіть, будь ласка, чи є у вас взагалі відчуття нового року тут сьогодні? Сьогодні є. А що воно, що створює його? Я забуду. Що створює? Чому воно у вас є взагалі? Ну, тому що на настрій. Настрій є у вас на річ? Є, є. Ну, бойовий. А що ви тут робите взагалі? Виконуємо задача, щоб не допустити ворога до наметового містечка. А Новий рік десь святкувати плануєте? Планую на Майдані, звичайно. А що тут буде, ви не знаєте? Ні. А взагалі, ну ви з Києва чи? Ні, я приїхав з Дніпропетровської області. А давно? 7 грудня виїхав, 8 зранку вже. А чому ви, власне, сюди приїхали? Приїхав, так мовити, щоб захистити український народ, серед яких я народився. І проживаю, і прийдеться проживати. Не завжди в бойовій готовності. Готові дати відсіч ворога. Будем снимать как он славит? Ну, для прикола можно снять. Я оружие.